Вижити у Дніпрі в інвалідному візку, та й більше того, жити повноцінно і якісно. Таке завдання кожного дня наше суворе місто ставить перед сотнями людей. Звичайний похід до крамниці для них перетворюється на смугу перешкод. Спортсмени-паралімпійці привезли із Ріо не тільки медалі та славу для України, а й враження про те, яким повинно бути справді доступне місто. Адже це проблема не тільки людей з інвалідністю. Їх чудово розуміють і мами з дитячими візочками, і літні люди. Можна запрыгнути, але якщо під'їжджати на звичайній колясці і не мати купу навиків фізичних, то це вже все. Тобто тут ти і приїхав. Дмитро у нашому місті проїздом. Така перепона на його шляху не перша і не остання. Але найважче – зайти в громадський транспорт. Хлопець кличе на допомогу пасажирів. Ніхто не відгукнувся. Ну, це на камери, насправді. Вони б допомогли. Ну, я не знаю, я в Дніпрі, правда, ніколи не був ще. З другого разу Дмитру щастить. Знайшлися добрі люди. Проїхавши одну зупинку у трамваї, назад хлопець повертається самотужки, демонструючи неабиякі вміння. Резюме Дмитра щодо нашого міста невтішне. Я, признаюсь, трошки такий спантеличений, в шоці, тому що ну, жахливо просто. Частина великих міст, в яких я бував, там десь є напрацьовки якісь. Зараз і активно працюють, роблять пониження. Тут ніби не чули про те, що це треба робити. Типу, при тому, що це не тільки для людей на колясках там, і з інвалідністю, а й для мам на колясках. Це ж набагато зручніше пересовуватись. Зоя Овсій з Дмитром повністю погоджується. Вона – призерка паралімпіади з метання булави та диску. Нещодавно повернулася з Ріо-де-Жанейро. Каже, контраст вражає. У нас до створення пандусів підходять формально. Нормальний вистілений пандус, але, извините, під таким углом, ну, 60 градусів або 40, ну, хто туди заїде? Мамаша з коляскою не зможе туди навіть заїхати. Тож, якби не по стандартам роблять. А дехто навіть таких заїздів не робить. До цього кафе, наприклад, Зоя зайти не зможе. Ми марно намагалися знайти директора закладу чи принаймні адміністратора. Колега Зої Антон Коль на паралімпіаді виборов бронзу. А сьогодні він разом з однодумцями проводить для дітей з інвалідністю мотивуючу бесіду. Спортсмен ділиться з нами, як змінилося його життя після участі в іграх. Легше трохи жити стало в плані соціальності, ну і статусу. Є якісь можливості, якби, ну, є якісь гроші. Ну, легше стало, намного легше. То есть, и, конечно, возможности помогать другим, то есть, как бы организовать какие-то мероприятия. Нужно бороться, потому как я сам вырос в интернате, я знаю, что это такое и как нелегко идти к этому всему. Антон сподівається, що серед дітей, які присутні на заході, майбутні паралімпійські призери. Головне – вірити у свої сили і відстоювати свої права. Юлія Трофімова, Олександр Височин, новини 9 каналу.